Зрозуміла, це одна з двох громад, що у Черкаській області почне втілення проєкту, спрямованого на підтримку внутрішньо переміщених осіб та смілян, які теж опинились у скрутних обставинах. Міська влада нашої громади вітає будь-яку співпрацю у цьому напрямку. Сьогодні в нас прекрасна новина про те, що ми підписуємо угоду про співпрацю між благодійною організацією «Партнерство у кожній дитині», представник Дмитро сьогодні присутній, і між Смілянською міською радою. Цей проєкт у нас розпочне роботу свою вже в цьому році найближчим часом. Ми від нас, від міста, ми виділяємо приміщення для реалізації цього проєкту, а благодійна організація нам надає меблі, обладнання, устаткування і фінансує трьох людей, да? Три особи, які будуть сьогодні працювати у нас в місті. Це координатор проєкту, це психолог і це фахівець соціальної роботи. Що передбачає цей проєкт? Це ми будемо підтримувати не тільки внутрішньо переміщених осіб, а й незахищені верстви населення, які проживають у нас в місті. Підтримка буде психологічна, підтримка буде соціальна і підтримка, саме головне, про що ми поговорили тільки що з Дмитром, підтримка буде надання гуманітарної допомоги всім верствам населення. Головною з'єднуючою ланкою співпраці між міжнародною благодійною організацією «Партнерство кожній дитині» та Смілянською територіальною громадою виступила директор Центру соціальних служб Інга Гончаренко. Благодійний фонд «Партнерство кожній дитині», які реалізовують проєкт, дуже потужний проєкт в державі, він називається проєкт «Спільно». І я думаю, що цей проєкт досить голосно вже говорили в інших регіонах, і дякувати, що він прийшов і до нашого міста. Я не знаю, Дмитро вам, напевно, скаже, але бути в одній команді з містами Калуш і Чернігів – це дуже почесно. Тому ми на такому рівні. Чернігів – ваше рідне місто. Я якраз, ніхто би не міг подумати, що так поєднає вас місто, наш проєкт спільно, як ваше рідне місто і теперішнє ваше місто, так що місто Сміла і Чернігів в одному проєкті. Це буде гуманітарна допомога, перш за все, людям, які нуждаються в нашому місті. Не тільки ВПО. І коли звертається до нас, до наших родин і в службу у справах дітей, в управління соціального захисту, і безпосередньо до нас, і говорять, що ми сміляни, нам також важко, то тепер буде, є можливість бути в допомозі нашим смілянам. Проєкт «Спільно» впроваджується вже не перший рік. Розпочався він ще у 2018-му, але його географія до цього часу охоплювала лише схід України. І зараз, після того, як 24 лютого, на жаль, сталися ці сумні події, сталося повномасштабне вторгнення в Україну, ЮНІСЕФ і наші колеги з інших організацій домовилися, що ми репрограмуємо проєкт. Донор швидко погодився на репрограмування і на перехід від тих громад, в яких зараз, на жаль, ми не можемо працювати, до тих громад, які почали приймати масове переміщення і внутрішньо переміщених осіб. І, ну, насправді ми не можемо сказати, що зараз всі громади знаходяться в безпеці, вся Україна знаходиться в безпеці. Насправді ми не можемо сказати, що в нас зараз немає вразливих сімей. Всі ми з вами в тій чи іншій мірі, в тому чи іншому ступені є вразливими сім'ями. І ми вважаємо, що підтримка будь-яких сімей, які цієї підтримки потребують, це такий головний акцент, який ми маємо впроваджувати зараз в соціальній роботі. Тому, як тільки нам стало відомо про те, що донор погодив репрограмування проєкту, ми тут же звернулися до наших колег, до центрів соціальних служб. І Сміла – це було одне з найперших міст, які ми запропонували саме ЮНІСЕФ для того, щоб впроваджувати цей проєкт, бо в місті, скажімо так, з містом ми знайомі, зі спеціалістами смілянськими ми знайомі вже давно, ми зі Смілою насправді вже давно співпрацюємо, і впроваджувати такий великий проєкт, який буде тривати до кінця лютого 2024 року, ну, це для нас також є великою честю. Тому дуже дякую за те, що є така змога працювати разом. Для того, щоб офіційно закріпити співпрацю благодійників та керівництва міста, був підписаний меморандум про реалізацію проєкту. Головне, щоб сміляни та тимчасові гості нашого міста відчули цю підтримку. Що передбачено проєктом, то як воно буде втілюватись, розповів представник благодійної організації. Взагалі в проєкті приймають участь 18 громад на зараз по всій Україні.
Тобто це і Дніпропетровська область, це і Запорізька область, це і Черкаська область, Чернігівська область, Івано-Франківська, Київська область. Тобто географія проєкту дуже-дуже обширна. У Черкаської області Сміла. З Черкаської області Сміла і Білозілля. Проєкт спрямований на створення осередку, створення соціального осередку, в який може звернутися будь-яка сім'я Смілянської територіальної громади. Ця сім'я може отримати в цьому осередку будь-яку допомогу, яка стосується саме соціальної допомоги, починаючи від гуманітарної допомоги в рамках проєкту, закладені гроші на закупівлю певної кількості певних специфічних наборів, да, гуманітарних, які можуть отримати як внутрішньо переміщені особи, так і місцеві мешканці, які цієї допомоги дійсно потребують. По-друге, це соціальні послуги в прямому смислі цього слова. Ми вважаємо, що такі дитячі точки є входом в соціальну роботу для будь-якої сім'ї, яка такої, ну, яка соціальної допомоги цієї потребує. Тому це своєрідні двері, да, в які може зайти будь-яка людина, яка потім буде перенаправлена, переспрямована для отримання тієї допомоги, яку вони дійсно потребують. Ну і по-третє, це підтримка, в тому числі психологічна, підтримка сімей, наприклад, через ігрові заняття, через неформальні заняття з дітьми, да, якщо раптом дитині треба залишитися на пару годин, да, батькам треба вирішити якісь питання. В цій точці будуть на постійній основі знаходитися фахівець з соціальної роботи і психолог, які будуть працювати з дітьми, наприклад, проводити якесь творче заняття, ігрове заняття, навчальне заняття неформальне, яке ми можемо, скажімо так, особливо це критично для внутрішньо переміщених осіб, да, які, ну, яким треба час на вирішення своїх життєвих питань. І такий час хоча б там 2 години в них з'явиться, для того, щоб вони могли залишити дітей на професійних спеціалістів, які будуть з дітьми проводити якусь корисну соціальну роботу в тому числі. Якщо мова йде про реалізацію проєкту, про приміщення, то в контексті цього, щоб ви розуміли, це буде зразу в готелі «Сміла». З правої сторони вхід. Вхід. Це буде хаб, умовний хаб або двері, вхідні в двері в цей проєкт. Зараз нам місцева влада виділила це приміщення під гарантування цього проєкту. Колись між 2 банкоматами, я сподіваюся, це буде хороший знак, що це буде грошовий проєкт, він ми будемо, я думаю, що дасть нам гроші, і нашій громаді це принесе користь. І він буде серед якраз цієї вхід, там буде банер, там будуть постійно діяти наші фахівці, і надальше буде саме з цього приміщення. І сьогодні офіційний старт проєкту у вашій громаді, хоча підготовча робота вже проводилася, ми з Інгою Вікторівною вже фактично визначили тих спеціалістів, які будуть працювати в цій дитячій точці. Ми зі свого боку, як організація, зараз проводимо тендери для закупівлі необхідних матеріалів для облаштування дитячої точки, але я сподіваюся, що до кінця жовтня місяця ми вже зможемо говорити про запуск цієї точки, про запуск цієї роботи. Плюс в нас дуже великий навчальний компонент в цьому проєкті, який спрямований на підтримку органів місцевого самоврядування. Да, в нас закладено декілька фаз навчання спеціалістів місцевих, тобто і фахівців із соціальної роботи, і інших суб'єктів соціальної роботи, які працюють з сім'ями, які працюють з вразливими сім'ями. І плюс в нас заплановане навчання всеукраїнське по одній із таких, на мій погляд, найкращих батьківських програм, яка існує в Україні, це програма «Батьківство в радість». Ми будемо вчити тренерів, які потім будуть проводити програму цю «Батьківство в радість» в кожній громаді, яка приймає участь в цьому проєкті. У рамках проєкту буде не лише втілення конкретних послуг для мешканців громади, а й допомога у систематизації роботи декількох служб, що працюють із вразливими категоріями населення. В рамках проєкту, по-перше, в нас запланована технічна підтримка. Перше, чим ми будемо займатися вже в рамках технічної підтримки, це картування так званих послуг. Це можливість кожній родині, кожній людині, яка заїжджає в громаду або яка проживає в громаді, знати, де, скільки, які саме послуги надаються, де знаходяться ті чи інші організації, установи.
По-друге, навчальний компонент, про який я проговорив, він спрямований на розбудову і на підтримку співпраці. Так звана міжвідомча взаємодія, протоколи перенаправлення, протоколи міжвідомчої взаємодії, які базуються саме на чинному українському законодавстві, яке працює в нас в умовах війни, в умовах воєнного стану. Коли ми говоримо про якість соціальних послуг, то будь-які якісні соціальні послуги надаються виключно у такій синергії усіх структур, які працюють в будь-якій громаді. Даний проєкт передбачений лише для родин з дітьми. Проєкт спільно впроваджується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та консорціумом партнерських організацій. Українська мережа «За права дитини», «Партнерство кожній дитині», «Соцдитяче містечко України», «Соціальна синергія», «Дніпровська ліга соціальних працівників» та «ВО «Клас». За додатковою інформацією звертатися можна у Смілянський центр соціальних служб.